За 3 місяці розкопок у Севастопольському парку археологи знайшли безліч цінних історичних знахідок. Зокрема, біля Лазарівської церкви виявили кілька поховань священиків. А тепер науковці натрапили на склеп, де поховані чоловік та жінка. Археологи припускають, що, можливо, це Олександр Поль та його дружина. Відомо, що їх поховали поряд, тому фахівці шукали парні могили. І на перший погляд, кажуть археологи, знайдені скелети за зовнішніми характеристиками співпадають з біологічними роками смерті Поля та його дружини. Йому було 58, а їй 74. Зняли асфальт, почали шукати, знайшли зразу ж, вийшли на ці 2 склепи. І відкрили цей склеп. Він з самого початку стало зрозуміло, що він пограбований, оскільки верхній дах проломлений. Всередині було 2 труни, одна з цинку і одна дерев'яна. А труни пошкоджені, обидві були, і кістки перемішані. Тобто поховання було пограбоване. Коли пограбоване, сказати важко, єдине, там знаходиться німецька монетка часів Другої світової війни. Можливо, якраз під час війни пограбували. Зараз археологи вилучають з-під завалів і досліджують знайдені кістки скелету. Однак без професійної експертизи не можуть дати 100% гарантію, що це поховання відомого громадського діяча та краєзнавця. І видно, що це не служитель церкви, у нього був мундир, який ободрали, залишились сліди погонщиків, останки від нього. Пуговки, но не форменные, к сожалению, а в виде запонок, катушка видна, я вам потом покажу. И осталась очень интересная иконка, скорее всего, у женского скелета, которая финифтевая была. Может быть, мы найдем еще материальные свидетельства, кто он такой был более точно, а антропология уже, можно сказать, полета или нет. Фахівці вже майже повністю зібрали чоловічий скелет та частково жіночі. Знайдені кістки, кажуть експерти, досить добре збереглися. Сохранився добре, особливо череп. Я візьму, покажу. Бачите, вполне він приємний череп. На костях, от, коли чоловік живе, працює, у нього образуються такі рельєф. Бачите, яка дуже рельєфна кость. Дуже рельєфна, ось добре видно. О чому говорить, що чоловік фізично працював. Антропологи стверджують, навіть точний вік скелета визначити нелегко, адже все залежить від того, який спосіб життя вела людина, чим харчувалася. Встановити ж особу ще важче, тому зараз треба детально вивчити скелет та зробити реконструкцію черепа. Лише після цього можна буде сказати, чи насправді там похований Олександр Поль. То, що я бачу вже зараз, якщо цей конкретно скелет брати, то це чоловік десь по віку 35-40-45 років десь цього району. Досить сильно фізично навантажувався він за життя, тому що в нього спрацьовані шийні хребці, тобто шийний остеохондроз, очевидно, в нього був, і права рука, праве плече, тобто щось він активно робив правою рукою. Знайдені скелети досліджуватимуть щонайменше півроку, а поки археологи продовжуватимуть розкопки у Севастопольському парку. Кажуть, фронт робіт ще великий. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».